28 вересня 2013 року у рамках святкування 1025-ліття хрещення України-Руси та 1115-річчя заснування Галича відбулася перша всеукраїнська проща медичних працівників до храму святого Пантелеймона, що у селі Шевченкове Галицького району. Захід відбувся під гаслом «Моє милосердя змінює світ». Під гаслом «Моє милосердя змінює світ» у минулу суботу відбулася перша всеукраїнська проща медичних працівників до храму святого Пантелеймона. Сюди, до древньої сакральної споруди, що знаходиться у селі Шевченкове, з'їхалися сотні прочан, щоб взяти участь у архірейській божественній літургії. Її провів владика Тарас Сеньків, адміністратор Стрийської єпархії. Паломництво відбувалося з благословення архієпископа і митрополита Івано-Франківської Української греко-католицької церкви Володимира Вітешина та ініціативи комісії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства охорони здоров'я. У рамках всеукраїнської прощі медичних працівників, окрім архієрейської літургії, проводились розважання до духовно-етичні теми, такі як значення святих тайн для хворого, біблійне розуміння хвороби та гідність людської особи. Паломництво медичних працівників саме до храму святого Пантелеймона відбувалося не випадково, адже ранньохристиянський великомученик Пантелеймон був відомим цілителем.